Пандемія коронавірусу внесла свої корективи в життя та діяльність всіх людей на планеті. Більшість заходів та акцій сьогодні проходять в онлайн-режимі. Не виключенням стала і щорічна акція «16 днів проти насильства». Про її формат дивіться далі. Замість багатолюдних заходів – онлайн-формат. Так, цього року проходить традиційна щорічна акція «16 днів проти насильства». Її основна мета – запобігти і протидіяти домашньому насиллю та торгівлі людьми, а також активізувати діяльність державних установ та громадських організацій для об'єднання зусиль щодо захисту прав людини. Ми плануємо проводити і працівники бюро, і працівники місцевих центрів, і адвокати ми також залучаємо до такої співпраці. І в основу поклали правоосвітницькі заходи, які будуть розказувати про механізм боротьби з насильством. Що треба зробити в разі, якщо або ви претерпіли цього насильства, або якщо на ваших глазах відбулось насильство стосовно іншої особи. Пандемія коронавірусу вплинула не тільки на формат проведення акції, а й на кількість людей, яким наразі потрібна допомога, констатують правозахисники. До поліції Харківщини протягом 10 місяців цього року надійшло 5615 звернень щодо насильницьких дій. В аналогічний період минулого року таких звернень було майже на 1000 менше. Також у нас є різке збільшення кількості винесених термінових заборонних приписів. Це документ, який також нещодавно з'явився. Це як механізм, який захищає потерпілих від кривдника, коли необхідна саме екстрена допомога, що ми не можемо чекати дільничого чи чекати на те, як відреагують там інші служби. На території Харківської області наразі існує два притулки, де можуть знайти прихисток жертви домашнього насилля чи торгівлі людьми. Там їм надається медична, соціальна, побутова та психологічна допомога. За цей рік нею скористались понад півсотні постраждалих. На мій погляд, дуже важливо почути сьогодні нас тим, хто для себе ще, скажімо так, не сформував точку зору боротися чи терпіти. Терпіти нема потреби, тому що там, де ви живете з насильством, живуть ваші діти. І ваші діти це бачать і ростуть в тій атмосфері, в якій не повинно знаходитись. Будь-яке насильство – це є злочин. А щоб люди не проходили повз тих, хто потребує допомоги та не замовчували факти насильства, на вулицях міста розмістять зображення з символом акції – помаранчевими долоньками. Вони мають нагадувати про те, що проблема насилля існує. Юлія Котелевська, Вечірні новини.